Двоє молодиків вирішили поживитися чимось в одному з будинків Полтавського району. Вони знали, що господарів вдень вдома не буває, проте не врахували, що в оселі залишалася старенька бабуся. Перед тим, як заходили, постукали в двері, в окна, ну, походу, в даній громадянці проблеми зі слухом, або пожилого віку, може, не услышала, там телевізор смотрела, тому ніхто не відкрив, нічого не обізвалися, тому ми розбили вікно і залізли. 73-річній пенсіонерці зловмисники нанесли кілька ударів та зачинили у комірчині. Забрали з будинку два ноутбуки та MP3-плеєр і зникли. Після того, як вони пішли, родичі потерпілої у будинку виявили жахливу картину. Розбите вікно, все в крові, в хаті перевернуто було. На пошуки зловмисників вийшли правоохоронці. Своєчасно було орієнтовано. На встановлення їх і патрульна поліція застосовувала сили кінологічної служби. Було вилучено відео камер відеоспостереження. І в ході відпрацювання Полтавського району на виконання наказу начальника ГУНП працівниками поліції було встановлено цих осіб. Ними виявилися двоє молодиків 21 та 20 років. Один з них раніше вже був судимий. За інформацією правоохоронців, на рахунку цих двох чоловіків не лише цей епізод. Вони причетні до скоєння ряду кримінальних правопорушень на території міста Полтави.